Не включається мікрофон. Вам не треба нічого нажимати. Дякую. Стосовно так званого конфлікту. Останні два тижні відбулися засідання робочої групи, там, де були присутні члени кооперативу «Волгоградський», також проєктувальники. Ми дійшли згоди. Тобто ми запропонували, відкоригували попереднє рішення. І якщо можна показати проєктний план, вздовж вулиці Братиславська, за межами червоних ліній, ми розміщуємо дві ділянки для, як паркувальні майданчики, загальною площею 0,75 гектари. Тобто це більше, ніж та територія, якою користується зараз кооператив. Значить, це потребує коригування червоних ліній. І, в принципі, вони згодні, і вони будуть, тобто освоєння ділянки для будівництва стартового дому буде виконуватись після переселення цього гаражного кооперативу всіх автомобілів, влаштування повноцінної парковки, вирішення майнових питань, влаштування шумозахисного екрану і так далі. Всі ці питання були обговорені і схвалені. Будь ласка, пан Гусовський. Колеги, дивіться, виходячи з того, що будинок по Мілютенка 23, він в жахливому стані, а прийняття ДПТ, воно не вплине безпосередньо на те, що буде з людьми, які там зараз живуть. Що може вплинути? Може вплинути використання коштів, які у міста є, на те, щоб купити квартири якомога швидше для цих людей. Бо вони фізично переїхати в інший будинок зможуть через скільки? Через 2 роки, це в якомусь ідеальному випадку. А так це через 3 або 4. То якщо говорити, що там такі жахливі хвороби, то всі ці люди, вибачте, повмирають. Тому якщо ми опікуємося тим, що з ними зараз відбувається, їм просто треба придбати квартири, зробити цей маневрений фонд і переселити їх негайно. І це ніяк інакше не впливає на те, що з ними відбувається. Голосування за ДПТ, яке внесено в порядку невідкладності, не є вирішенням проблеми людей по вулиці Мілютенка. Дякую, будь ласка, пан Опач, і переходимо до голосування. Шановні друзі, я як депутат, який частково представляє цю частину території, хотів би сказати, ви знаєте, ця болюча проблема вже існує не один рік. Вже дуже багато років я вам тут дуже вас прошу навіть зараз представників самопомочі підтримати цей проєкт рішення, бо вихід цієї ситуації ми вже шукаємо більше 10 років. І ми шукаємо і разом з депутатами від «Свободи», мер підключився, шукають мажоритарні депутати. Я вам скажу, що немає іншого виходу. І це напрацьований був проєкт рішення для того, щоб допомогти тим людям, які на сьогоднішній день страждають від того грибкового будинку. У нас на сьогоднішній день напрацьований отой єдиний механізм, який дасть можливість людям допомогти. Я зараз дуже прошу «Самопоміч», в тому числі, підключитися і підтримати цей проєкт рішення, бо немає іншого виходу. Я вам дуже дякую. Давайте перейдемо до голосування. Колеги, ставиться на голосування зазначений проєкт рішення. Прошу визначатися. За 76, проти 0, утримались 2. Рішення прийняте. Будь ласка, пан Михайленко записався. Михайленко, фракція «Солідарність». Шановний головуючий, шановні колеги, відповідно до регламенту, прошу повернутися до розгляду питання розділу 3.3, третє, детальний план території Совки. Ставлю на голосування пропозицію пана Михайленка. Прошу визначатись, колеги. За 61, проти 16, утрималось 4, рішення прийнято. Будь ласка, Олександр Григорович Міщенко. Шановний Володимир Володимирович, я також прошу повернутися до голосування детального плану території щодо Рибальського острова.
проголосуємо пропозицію пана Міщенка, надам слово пану Антоненку. Чи ви з приводу цієї пропозиції? Колеги, ставлю на голосування пропозицію пана Міщенка. Прошу визначатись. За 60, проти 15, утрималось 9, рішення не прийнято. Будь ласка, колеги, ми з вами щойно проголосували пропозицію пана Михайленка щодо повернення до розгляду пункту 3 в підрозділі 3.3 про затвердження детального плану території в межах вулиць Народного ополчення Енс та Івана Полюя вздовж рівчки Совки та верхнім каскадом Сомських ставків у Солом'янському районі. Чи присутні розробник? Присутній. Колеги, чи є необхідність додатково обговорювати зазначений проект рішення? Є правка в голови комісії, будь ласка. Головуючи, шановні колеги, комісія просить підтримати зазначений проект рішення за умови доповнення пункту 1 проекту рішення абзацом 3 такого змісту. Доповнити позицію 156 наступної редакції. 156. ДПТ в межах проспекту Повітряфлотського, Валерія Лобановська, вулиці Кіровоградська та Народного ополчення 2.1.207.66. Колеги, дякую. Я ставлю на голосування зазначений проект рішення з правками комісії. Прошу визначатись. За 60, проти 7, утрималось 14. Рішення не прийнято. Колеги, рухаємось далі по порядку денному. Наступний підрозділ 3.4 – приватизація. Там тільки один пункт. Прошу його зачитати, Олександр Говорович. Шановні колеги, до вашої уваги розділ 3.4 – приватизація, а саме приватизація земельної ділянки громадянам Березіні Євдокії Федорівни та Бондаренку Федору Федоровичу. Справа П-94-18. Колеги, ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За 83, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Колеги, далі ми маємо підрозділ 3.5, 3 розділу, громадяни. Якщо не буде зауважень колег до процедури, голова комісії буде мати доповідь по одразу цілому підрозділу. По тих, які будуть зауваження в кадастрових справах, будемо обговорювати їх кожне окремо. Олександр Григорович, будь ласка, ваша доповідь з цього приводу. Дякую, Володимир Володимирович. Шановні колеги, ми розглядаємо з вами розділ 3.5 «Громадяни». В цьому розділі питання з 1 по 47 – це передача земельних ділянок чемпіонам та призерам Олімпійських та Паралімпійських ігор, родичам загиблих героїв Небесної Сотні та учасникам бойових дій в Афганістані та родичам загиблих воїнів афганської війни, які потрапили в межах затвердженого детального плану території селища Биківня. Першим пунктом це громадянка Істоміни Катерини Олегівни, справа Д-67-77. Враховуючи зауваження управління правового забезпечення, комісія пропонує підтримати проект рішення з умови внесення змін до проекту рішення, а саме по тексту рішення слово «житлового» змінити на слово «жилого». Другим пунктом про передачу рівниці Зубковській Оксані Володимирі, справа Д-67-80. Проєкт рішення погоджено з постійною комісією Київської міської ради з питань освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту. Наступне. Про передачу рівниці Лисенко Алі Михайловні, справа Д-67-70.
Наступне, четверте. Про передачі громадянства Сінчуку Ларисі Павлівні. Справа Д-67-71. Також проект рішення погоджений спеціальною комісією з питань освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту. П'яте. Про передачу громадянину Солов'ю Дмитру Сергійовичу. Справа Д-67-72. Шостим пунктом про передачу громадянину Кліпперту Сергію Вікторовичу. Справа Д-67-81. Сьомим пунктом про передачу громадянину Беринчику Денису Юрійовичу. Справа Д-67-73. Також погоджено з комісією освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту. Восьмим пунктом передача громадянину Андрійцеву Валерію Олександровичу. Справа Д-67-74. Також проєкт рішення погоджено з комісією освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту. Дев'ятий пункт – це передача громадянства Бризгіні Єлізавети Вікторівни. Справа Д-67-79. Також погоджено з комісією освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту. Десятим пунктом про передачу громадянства Довгодько Наталі Вікторівни, Д-67-76, підтримана комісією освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту. Одинадцятим пунктом громадянка Юрченка Христина Ілівна, Д-67-78. Також комісія підтримала нас з освіти. Одинадцятим пунктом громадянці Грохи Алі Миколаївні, справа А-21-729. Заявниця є сім'ї загиблих ветеранів війни 1992 року. Про передачу громадянці Новаку Ігорю Антоновичу А-21-725. Про передачу громадянці Сидорчук Гані Юрівні А-21-758. Про передачу громадянці Кулінському Андрію Володимировичу А-21-727. Про передачу громадянину Кульчицькому Ігорю Володимировичу А-21-770. Про передачу громадянину Васильченку Віталію Васильовичу А-21-720. Про передачу громадянину Серпутьку Валерію Васильовичу А-21-721. Про передачу громадянину Мельнику Євгенію Олександровичу А-21-723. Про передачу громадянину Грицюку Валерію Петровичу А-21-726. Про передачу громадянину Моїсєєву Василю Володимировичу А-21-717, громадянин Власенка Олена Сергіївна А-21-761, Ципун Лідія Іванівна А-21-762, Філоненка Інна Володимирівна А-21-763, Мазуренка Олеся Васильівна А-21-769, Бойків Наталія Іванівна А-21-775, Веремій Катерині Аркадівні А-21-773, Поправці Ярославі Юрівні А-21-777, Зайку Олександру Яковлевичу А-21-778, Максимові Лідії Антонівні А-21-780, Козирєвій Олені Іванівні А-21-766, Плехановій Інні Олександрівні А-21-764, Яременко Надії Іванівні А-21-768, Шаповал Катерини Петрівни А-21-760, Провотару Анатолію Андрійовичу А-21-730, Пасхальній Світлані Васильовні А-21-765, Бондарєвій Світлані Вікторівні А-21-774, Мовчан Валентині Іванівні А-21-767, Свіченко Світлані Павлівні А-21-776, Шарію Володимиру Павловичу А-21-716, Лукічовій Ірині Володимирівні А-21-724, Калінкову Борису Сергійовичу А-21-722, Калоші Олександру Андрійовичу А-21-719, Ярмоленко Юрію Олексійовичу А-21-718, Мартинюку Андрію Васильовичу А-21-715, Твердохліб Ользі Васильівні А-21-728, Гончаренко Миколі Миколаївичу А-21-714, Яковцю Івану Олександровичу А-17-832, Анаприєнко Василю Тимофійовичу А-89-74, Кривецькому Володимиру Володимировичу А-11-574, Карабельському Івану Петровичу, члену громадської організації Сільського товариства «Фронтовик» А-22-154.